Сума укладених контрактів авіасалону «Улюбурже» побила торішні рекорди. Цього року авіабудівники отримали замовлень більш ніж на 135 мільярдів доларів. Вже під час другого дня роботи авіакосмічного салону визначилися два основні конкуренти. Це найбільші світові виробники літаків «Боїнг» і «Ейрбас». Останній обігнав свого суперника та вирвався на першу сходинку за кількістю замовлень. У результаті компанія уклала контрактів на суму майже 70 мільярдів доларів.